Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про завершення 97-го театрального сезону в драмі «Комі» та нові плани. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Вітаю. Головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін. Вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, розкажіть, які ж основні події і досягнення можете виділити в цьому 97-му театральному сезоні, який, на жаль, вже добігає кінця? Дякую за запитання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що всі ми живі, здорові, слава Богу, і подякувати нашим захисникам і захисницям. Це перше, тому що сезон минає, він ще не закінчився, ще є тиждень, можна ще встигнути на вистави деякі потрапити. А в цілому, завдяки саме тому, що ми мали можливість працювати, творити, то він виявився насиченим. Я так, можливо, тезісно, головні якісь події, да? Антон Сергійович більше тоді про творчу частину, а я про загальну таку. Ну, наприклад, варто зазначити те, що в цьому сезоні нам вдалося, колектив нашого театру, вдалося реалізувати дуже потужний проєкт разом з Агентством Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID та програмою зміцнення національної довіри UCBI. І проєкт цей заключався в тому, що протягом 4 місяців наш театр грав вистави і на базі нашого театру, на сцені нашого театру. Також це було 6 міст України і 5 громад Дніпропетровського регіону. Це вистави були для внутрішньо переміщених осіб, для родин військових. Тобто всі люди соціально незахищені верстви населення мали можливість відвідати нашу виставу безкоштовно. Взагалом 24 вистави ми зіграли. І більше 7 тисяч людей за весь цей, за 4 місяці відвідали театр і побачили виставу. Дуже прекрасний досвід поїздок в міста України, тому що зараз гастрольна діяльність – це складна тема. Вона пов'язана і з ризиками зовнішніми, це наша війна, яка нікуди не ділася, тривоги постійні і так далі. Ну і також фінансово це дуже вартує, да, тому що колектив, от у нас їздило в тур, у нас їздило 28 чоловік, це і готелі, це автобуси, це добові і так далі, і так далі. І тому, дякуючи нашим партнерам, вони повністю покривали ці всі рекламна, та ж, да, якась все ж таки невеличка складова, але завдяки їх підтримки нам вдалося це реалізувати, і це дуже надихало наш колектив, мотивувало, тому що ми, ну, там поїхали Суми, Чернігівщина, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг, ті міста, в які ми давно не їздили, ну, принаймні, там з початком ковіду точно все припинилося. І тут ми побачили наших колег, друзів, глядачів, які побачили Дніпровський театр. За вами, да, ну, за це ними, дуже було, так. Це дуже було класно, да, це дуже було потужно. І в січні місяці він закінчився, в лютому ми вже звіти всі поздавали. Також серед таких подій, напевно, варто зазначити, що у нас, я трошечки залізу на територію Антона Сергійовича, творчу, не, да, і тепло, до речі, да, це бачите, якби швидко час минає, що вже не пам'ятаєш. Ми взимку, там, да, в грудні місяці фактично, ми закінчили встановку фан-койлів. І вперше за багато років, уже сьогодні, коли глядач нам задає питання, а чи холодно в залі, ми кажемо, у нас тепло. Тому, Гріти не лише емоціями, і да, фізично, так, так, так. Вже ну, це тепло. Дуже важливо, тому що комфортне перебування людей в залі – це дійсно важливо. І весь минулий зимовий сезон ми провели в теплій атмосфері, глядачі задоволені, і це дуже теж, я вважаю, такий класний крок, тому що скільки років, десятиріття поспіль не було опалення в залі, взагалі від слова, а тепер воно є. Тому це теж така потужна історія. У нас на Новий рік, я так просто, що, да, приймав цьому участь, відбулася прем'єра мюзикла «Скруч та Різдвяне диво»,
який номінований на премію «Гра» національного конкурсу театрального. До речі, от 1 червня ми, 31 травня ми грали, 1 червня комісія поїхала вже до міста Рівне. Всього три скруджі, так склалося, ніхто не домовлявся, але так склалося, що три скруджі були в Україні представлені. Це наш театр, представив мюзикл «Рівненський театр» і в Калуші. І от ми зараз змагаємося, скажімо так, да, хто, який театр. Ще змагаєтесь, ще так? Змагання йде, так. Це дуже тривалий процес, комісія має переглянути всі вистави, потім засідання, потім обговорення і так далі, так далі. Тим не менш, це вже така відзнака для колективу, для театру, коли попадає театр в лонгліст і вже комісія приїжджає і дивиться виставу наживо. Це обов'язкова умова, як все це працює. Також взагалі нам вдалося реалізувати три прем'єри, да, на великій сцені. Це у нас була Скрудж, да, та Різдвяне диво, потім Мадам Рубінштейн була і Тварин інстинкт. Вже Антон Сергійович про них більше розповість детальніше. Плани далі працювати. Дай Боже, як то кажуть, молимося за Україну, щоб все було добре. І до речі, ще творче, Антон Сергійович, не забудьте, будь ласка, сказати про 14 лютого, цікавий досвід, який вперше теж ми пропрацювали. І я думаю, що вже далі, Антон Сергійович, бо ми вже пішла творчість. Да. Врожайний сезон на події, на емоції, дуже багато всього відбулося. Молодці, що крокуєте много з часом, розвиваєтесь, досягаєте нових вершин. Дякую. Пане Антоне, цей сезон для театру, для глядачів, для акторів, от розкажіть, як ви можете описати це і дійсно згадайте ту ж подію 14 лютого, що ж там було, бо вже заінтригували. По-перше, всім доброго дня. Я повертаюся ж таки до вас. Так, доброго дня, шановні глядачі. Раді знов в цій студії. 14 лютого театр отримав новий досвід співпраці спільного проєкту творчого нашого театру з київськими акторами. Вистава «Танго на трьох», де грає відома в Дніпрі заслужена артистка Соляник і грає заслужений артист України Дмитро Лаленков, може хто так чув, і народний артист України Остап Ступка. Тобто це для театру подія, тому що це вперший досвід спільної роботи з не просто з акторами з іншого міста, а з нашими всеукраїнськими зірками мистецтва. І повторюється, ця вистава буде зараз в неділю 7 липня до ювілею Ілони Соляник, тому запрошуємо. Це 14 лютого такий досвід був. А в принципі творчо. Ви знаєте, наша з Сергієм Володимировичем концепція, щоб кожна прем'єра, вона була особлива для розвитку акторів і якась інша для сприйняття глядача. Що я маю на увазі? Перша прем'єра сезону, зараз дуже швидко, але хочеться все згадати, Люче Фелікс. Зараз таких вистав мало в репертуарі, мається на увазі за жанром. За жанром як сімейна мелодрама. Це теж один з улюблених жанрів глядача. Це, і тому це новинка і цікавинка. І це мала сцена, де розмови про кохання, де всі наші відчуття подаються крупним планом. Це було відкриття сезону, початок. Потім наступна прем'єра «Скрудж, Різдвяне диво», про яку говорив наш директор, але це мюзикл, це теж новий жанр, і творчо колектив і цю сходинку осягнув. Наступна прем'єра у нас була, нагадую, «Мадам Рубінштейн», ексклюзив, тільки в театрі «Драмеком» в Україні іде ця п'єса. В чому цікавість? Тому що ця п'єса про реальну людину, всесвітньо відому. Це Хелена Рубінштейн, яка засновниця імперії краси. І тому це велика, потужна вистава, така трагікомічна, але заснована на реальних подіях. Це теж байоптик, такий жанр є, і знов щось інше, щось нове. І ось наша остання прем'єра сезону, яка відбулася в квітні, «Тваринні інстинкти», це
Гротеск – це такий спроба покрокувати в експеримент, в театр абсурду для тих, хто полюбляє театр асоціативний. Це вистава, яка йде при зачиненні завісі, на авансцені, яка в кожного викликає свої асоціації. Не буду довго затримуватись на цьому, але вона не має лінійного сюжету. Вона дуже широко поглинає глядача. Тобто, бачите, ми охоплюємо різні жанри, і колектив знаходиться таким чином в чудовій формі. Якісь виклики для колективу особливі були? Що було такого, що відмінне від інших сезонів? Відмінне від інших попередніх відмінно сезонів? Відмінно від інших. Головний виклик, про який не можна не говорити, це не внутрішній наш, а це зовнішні чинники. Це те, що війна в країні, і це впливає безумовно і на психологічний стан і творців, і глядача. Відмінно від минулого сезону, можливо, те, що, на мій погляд, театр Драмі.ком стає з кожним сезоном все більш саме сучасним театром, соціальним театром, який дивиться всьогодення. Це не театр-музей, це не театр, який навіть там переосмислює класику, ретранслює. Давайте просто відпочинемо, поговоримо про щось. Це жива реакція на те, що відбувається в суспільстві. Дякую. І власне, вибачте, я хотів доповнити, і от важливо вказати те, що, наприклад, за минулий сезон, у нас була литовська драматургія, англійська драматургія, австралійська драматургія, американська драматургія, тобто це різні драматургії, в основному сучасна драматургія. І важливо те, що ми ставимо для себе як головну задачу, це розкрити тему, взяти і поговорити з глядачем на якусь з тем. Але вона має обов'язково бути актуальною. Тобто ми намагаємося кожен раз знайти актуальність цієї теми сьогодні з нашим глядачем, щоб це було резонувало з ним. Чи будете дивувати у 98-му сезоні? Що готуєте, що буде відмінне, що кардинально, можливо, зміниться для театру? Кардинально? Ви знаєте, хочеться сказати про те, що чим стає складніше поза межами театру, тим театр повинен реагувати і давати людям більш тієї казки, більш фантастичної тієї реальності. Тому 98-й сезон, він буде також сучасним і актуальним, але якщо ми в минулому сезоні робили мелодраму, робили крок тудись в експеримент, в абсурд, то зараз ми розуміємо, що є потреба зробити крок в комедію. Комедії дуже різні. Як на початку сезону ми запропонуємо дві комедії одразу, комедію сучасну французьку, стріп-покер, працюємо вже, і комедію, скажімо так, більш класичну і відому, за п'єсою «Сеньор з вищого світу», але теж поставлену сьогодні, з сьогоднішнім стилем творчим. Тому ми хочемо в наступному сезоні, зберігаючи обличчя актуального і живого театру, тим не менше дати людям такого повітря десь легкості. Більше жартів, більше веселощів, сміху, так, відволіктись і адаптувати до нового. Дякую. Пане Сергію, можливо, якісь цікаві проєкти вже плануєте на наступний сезон або співпраці, які закінчили? Проєкти ми завжди плануємо, це процес безперервний. Питання в тому, наскільки там проекти будуть реалізовані, тому я, наприклад, зараз би не хотів там розкривати якісь такі конкретні там назви і напрямки, можу тільки там сказати, що там один проєкт, по-перше, ми завжди і в кожному сезоні, у нас є, це запрошені фахівці, запрошені режисери, чи художники, чи хореографи, чи інші творці вистави, і ми це будемо продовжувати.
таким чином розвиваючи колектив і розвиваючи репертуарну палітру театру. Також є такий план трішечки, якщо він вдасться, знову ж таки, все ж залежить, да, ми розуміємо, від яких обставин, але є бажання трішечки нашим глядачам привести якісь інші театри з метою ознайомлення, в принципі, з життям театрів наших сусідів, да, областей, тому що, в принципі, все одно ми розуміємо сьогодні, що пересування стає важчим, да, навряд чи там люди сьогодні можуть говорити про таку тему, як театральний туризм, ну, думаю, що ні. Тому от зараз тривають перемовини, є деякі ідеї для того, щоб привести до нас колективи наші сусідніх областей або не зовсім сусідніх, для того, щоб наш глядач, ну, мав можливість все-таки знайомитися з театральним життям України. Дійсно, сподіваємося, що безпекова ситуація все ж вирівняється і стане безпечнішою як для акторів, так і для гостей театру. Що ще можуть побачити, встигнути на цьому сезоні, 97-му, глядач в найближчі дні? Коли він завершується саме, яка дата, які ще можуть встигнути побачити виставу? Останній тиждень перед відпусткою і репертуар останнього тижня формується, от я зараз замислився, за наступним принципом. Ми три вистави у нас буде. Перша – це просто найпопулярніша вистава, тому вона йде на закриття сезону в останні тижні. Всі чоловіки зраджують. І хоча я називаю, що вона найпопулярніша, але я впевнений, що не всі ще дніпряни передивились. Друга – це остання прем'єра цього сезону «Тваринні інстинкти». 6 липня в суботу ми запрошуємо. І в неділю 7 липня, як вже сьогодні ми говорили, «Танго на трьох» до ювілею заслуженої артистки Ілони Соляник разом з народним артистом Остапом Ступкою та Дмитром Лолінковим. От таким чином ми закінчуємо сезон. Треба встигнути, так, охопити це, бо наступний 98-й сезон коли почнеться? В серпні місяці ми починаємо, тобто, працювати, плануємо принаймні, так, так, да, 16 серпня вже на сьогодні є план розпочати зіграти виставу. Пане Сергію, от як, якщо загалом таки взяти тему, от роль театру в суспільстві за останні роки, як ви оцінюєте, як що змінилось, на що вплинуло на глядача, як змінився глядач і театрали? Ви знаєте, цікаве запитання, я вам дуже дякую, тому що з початком війни ніхто не знав, в принципі, я в цьому впевнений, що ніхто не знав, як буде взагалі тривати життя театру. І від таких кроків в невідомість, скажімо, да, з початком, з тим, коли ми починали грати, і не розуміло взагалі, чи прийде глядач, до аншлагів, ну, це говорить про те, що театр сьогодні необхідний, він потрібний. Більше того, я вам хочу сказати, що ми навіть там в 22-му році слідкували в кінці, в другій половині, коли ми вже почали більш-менш стабільно грати, і 23-й початок, ми слідкували за тенденціями, слідкували, аналітику робили ковід і війна, тому що, ну, ми розуміємо, да, що тепер, порівнюючи ковід і війну, ми тепер чітко розуміємо, да, що страшніше. Хоча тоді ми думали, що то страшне і так далі, то людей зараз ходить набагато більше. Ну, тобто це можна порівняти з доковідними часами. І навіть була така стаття в національних мас-медіа стосовно актуальності театрів. Ми знаємо, що сьогодні там в театр Франка «Конотопська відьма» свої, вони поїхали там в Європу, да, представляли. Сьогодні у нас ми бачимо там «Березень», та ж «Мадам Рубенштейн», ті ж «Скруч та різдвяне диво», ті ж «Тварині інстинкти», аншлаги. Тобто люди потребують, я думаю, в першу чергу спілкування, в першу чергу відволіктися від отих новин, які без постійно нам, да, в телеграм-каналах чи то звідкіля завгодно лунають. На жаль, в більшості своїй вони негативні. Ну, або це ІПСО, або таке інше. Да? А театр дає можливість відволіктися, опинитися в іншій атмосфері, да, відчути живу енергетику, тому що театр – це живе мистецтво, і це дуже важливо, коли є обмін енергетикою, і люди приходять. Слава Богу, я дякую всім глядачам за те, що ви приходите до Драмікому, і ми завжди раді вас бачити.
Дійсно, вражайним дуже був цей сезон, і з нетерпінням будемо чекати ще наступного. А хто ще не бачив прем'єри, так можуть ще завітати на наступному тижні. Дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про завершення 97-го театрального сезону в драмі «Комі» та плани на наступний. В гостях нашої студії були головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін та директор, художній керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.